Перед солдатом стану на коліна. З цих проникливих слів розпочався благодійний концерт, організований стараннями студентства Жовтневого району у Палаці культури залізорудного комбінату. Ці дні країна ошановує пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, а на Сході точаться бої за мир і цілісність держави. Тому студенти не змогли залишатися осторонь. Метою цього заходу є як моральна, так і матеріальна підтримка бійців, патріотів, які дають нам змогу жити і навчатися під мирним небом. Зараз, коли на Сході країни неспокійна ситуація, бійці потребують нашої підтримки. У такий час ми не маємо залишатися байдужими. Молодь небайдуже до загальнодержавних проблем. Студенти професійних, технічних та вищих навчальних закладів Жовтневого району, підтримані Комітетом у справах сім'ї та молоді, організувались для виконання шляхетної місії. Таланти студентів надихають і дарують розраду важкі часи, а зібрані кошти допоможуть вилікуватись одному з бійців АТО. Головною метою нашого сьогоднішнього заходу є зібрання коштів, які підуть на лікування сержанта Журавля Романа, який побував в зоні АТО. Він же майже як 4 місяці знаходився у міській лікарні номер 2. І сьогодні знову його відправили у Київ на ще одну операцію. Тому, коли він повернеться, ми необхідно завітаємо до нього, передамо йому кошти на лікування. Студенти прагнуть спокою та миру і через подібні заходи демонструють свою любов до України і підтримку бійцям, що боронять її всіма силами.